Дорогі друзі, доброго вечора. Вітаю вас на вже 7-й публічній розмові циклу інтелектуальних подій про середовище пам'яті, що є частиною мультимедійної виставки «Голоси», музею «Голоси мирних», яка нині триває в музеї історії Києва. І у нас сьогодні надзвичайно цікава тема. Ми будемо сьогодні говорити про національні політики пам'яті, про роль держави в витворенні цих політик, взагалі про роль держави як одного з ключових акторів середовища пам'яті, поля пам'яті, і про взаємодії держави з іншими важливими, не менш важливими акторами цього середовища. У нас сьогодні фантастичний абсолютно гість, але перш ніж я його представлю, я попрошу вас про хвилину мовчання в пам'ять про загиблу військовослужбову десантно-штурмових військ Збройних сил України Олександру Рязанцеву з позивним «Ялта», яка 10 років воювала за повернення її рідного Криму до України, позавчора загинула, захищаючи нас. І разом з тим про всіх, хто також віддав своє життя за Україну. Олександра Рязанцева, «Ялта», навіки в строю. Дякую дуже, прошу, сідайте. Це завжди важкі початки розмов, але мені видається, що якщо ми говоримо про пам'ять, про важливість пам'яті, не можна не підтримувати пам'яті, не витворювати пам'яті, не бути цим. Дякую дуже. Зараз я готова представити нашого прекрасного гостя. Це Антон Дробович, генеральний директор Українського інституту національної пам'яті, історик, спеціаліст з Memory Studies, власне, з політик пам'яті. Прошу, вітайте. Мене звати Анастасія Платонова, я культурна критикиня і кураторка цього циклу інтелектуальних подій. І я маю честь модерувати розмову. Дякую. Оскільки ми маємо не дуже довгий таймінг, я б хотіла одразу пірнути в розмову і почати з певної реаліті-чек, тому що ми сьогодні будемо говорити про національні політики пам'яті, про те, що з політиками, стратегіями, підходами нині, там прекрасна фотографія, все гаразд, відбувається, і взагалі, що відбувається з державою як актором поля пам'яті, навколо держави як актора поля пам'яті і навколо перетинів між державою і іншими акторами пам'яті. Я би хотіла почати з простої реаліті-чек, з того, з чим держава, як один з ключових акторів поля пам'яті, підійшла до точки ноль, власне, до 24 лютого 2022 року, до початку повномасштабного вторгнення, тому що ми знаємо, що Український інститут національної пам'яті, деякі інші культурні інституції, гуманітарні інституції українські, багато зробили для розпрацювання цього поля національних політик пам'яті до 24 лютого. І я думаю, що буду чесним сказати, що те, що відбувається після 24 лютого в цьому полі, це якась вже інша історія, про яку докладніше поговоримо, але я би хотіла почати, власне, з реаліті чек з тим, з чим ми підійшли власне до початку повномасштабного вторгнення в контексті політик пам'яті. Дякую за, по-перше, за запрошення, за це запитання. Я би трішки розширив за вашого дозволу рамочку. Справа в тому, що щоб зрозуміти, в якому стані перебувала політика пам'яті в Україні там до повномасштабного вторгнення, чесніше буде сказати взагалі про незалежність, про 30 років незалежності. Тому okay. що буде не зовсім зрозуміло, як так сталося, що ми дожились до такого. Справа в тому, що почнемо з самого базового. Що таке політика пам'яті як така? Тобто це цілеспрямовані дії держави. Це може бути не тільки держава, але в даному випадку ми будемо говорити про державу як актора, направлені на те, щоб спільнота щось пам'ятала інтенсивніше, ніж інше. Та? І щоб процеси забування, які абсолютно нормальні для будь-якої пам'яті, бо пам'ять колективна – це завжди про і забування, і пам'ятання. Тому що ми не можемо пам'ятати все. Забування – така сама частина оцього меморіального Звісно. Дискурсу. Відповідно, цілеспрямовані дії держави направлені на те, щоб спільнота, якою ми всі є, щось пам'ятала активніше, ніж інше, це і є в такому самому простому вимірі, це і є політика пам'яті.
в адекватних, здорових держав, демократичних, які цінують людину, цінують людське життя, цінують права людей, держава хайлайтить, підсвічує різні речі. Не тільки про те, які ми героїчні красавчики, так, але і де ми робили помилки, де були проблеми, для того, щоб у нас було усвідомлення оцього власного я, своєї національної ідентичності, здоровим. А дискурс про пам'ять був трошки адекватніший і живіший. Yes. А дискурс, відповідно, в такому випадку держава дає гранти не тільки тим, хто співує, яка прекрасна, розпрекрасна ця держава, як ми безпомилково жили всі століття, але розказує, що тут ми нафакапили, тут були військові злочини, тут ми щось не помирилися з сусідами і так далі, і так далі. Відповідно, оці зусилля держави направлені на хайлайт якийсь, так, направлення на підсилення. Це зазвичай це норма, і в принципі ті чи інші силі, ті чи інші міри політики пам'яті є в усіх країнах світу. В усіх. В деяких країнах світу є спеціальні інституції уповноважені, виключно цим займаються, в деяких їх нема. От. Але є одна невеличка поправка. Для Східної Європи, Польща, Балтійські країни, Україна, Молдова, Чехія. Да. Для Східної Європи є одна така зірочка, національна пам'ять зірочкою. Справа в тому, що для всіх наших суспільств дуже важливою деталлю є не просто наявність політики пам'яті, а політика відновлення і збереження національної пам'яті. Чому? Тому що до того ми всі живемо в країнах, які були частиною комуністичного тоталітарного режиму. Тому що подолання тоталітарного спадку. А до того частиною імперії. І, як ви розумієте, імперія, у якої є імперський народ, який там головний на цій, а потім тоталітарний режим, який скотився фактично до неоімперського проєкту, для них була дуже важлива одна річ, щоб національні пам'яті різних спільнот не були сильними. Щоб затерти цю пам'ять. Тому що якщо ти затираєш пам'ять спільнот, у неї послаблюється ідентичність. І легше цих людей, по суті справи, зробити своїми громадянами. Так, тому що пам'ять – це і мішені, зброя, ми тепер це точно знаємо, правда? Так, і виходить так, що для всіх таких країн це не тільки про політику пам'яті, так би мовити, в нормального стану, але ще й про політику пам'яті, направлену на відновлення і збереження. Бо тоталітарні режими і імперії мають за мету знищити архіви, вбити людей, які можуть переповісти історії, заборонити мемуари, вилучити з бібліотек, тобто витерти поле, що, власне, не буде чого пам'ятати. І доходить до абсурдних ситуацій, що може жити родина, в якої, наприклад, всі бабусі і дідусі були вбиті під час Голодомору, геноциду, тобто їм було заборонено виїхати з села. Вони там був режим чорних дошок, був заграда загін НКВД, і відповідно вони там всі померли. Але якось якимось дивом передали дитину там в Харків чи там в Київ в сиротинець, і вона там вижила, а потім стала співробітником суду чи репресивного, і тепер живе затятим любителем Савка і затятим борцем за свободу самовиражатися як само. Тобто отакі парадоксальні речі. Тобто людини могли позбавити всього і фактично перекувати її, хоча у тої держави великий гріх перед такою людиною. Але це просто до того, на які катастрофічні ситуації бувають. І щоб такого не було, в таких країнах, які вийшли з-під тоталітарного режиму, які я вже назвав раніше, створюються спеціальні інституції, задача яких відновити цю пам'ять, знайти ці архівні дані, розказати цим громадянам, розказати, де архів є, куди ти можеш написати і спитати, а де мій зниклий прадідусь чи прабабуся, що з ним стало. І, відповідно, ці інституції направлені на те, щоб відновити цей континуум пам'яті. Відповідно, ми війшли, як незалежна держава в 90-х роках, в перелік цих незалежних держав, вільних, демократичних, якою Україна була, з отакою задачею. Але провалили її. Всі 90-ті і 2000-ні у нас не було нормальної політики пам'яті в контексті оцього відновлення і збереження. Це був якийсь маргінес. Нас врятували тільки дві інстанції. Громадянське суспільство і академічна спільнота, університет. Хоча ці люди часом не могли, бувало таке, що цим професорам не було за що їсти, але вони все одно досліджували, питання репресій піднімали, покарання, був створений механізм реабілітації. Відповідно, ті активісти, які входили в народний рух там, і так далі, які не зациклювались виключно на політичній боротьбі отримання портфелів, а зациклювались на цьому правозахисті, відновлення справедливості і так далі. Тобто це ті люди, які ми завдячуємо, що в 90-х і в 2000-х взагалі хоч щось існувало в цій сфері. Відповідно,
серйозно ж поставити питання про те, що таке національна пам'ять і відновлення оцієї пам'яті на політичному, високому політичному рівні наважився тільки Віктор Ющенко. При всіх недоліках там його, що він обіцяв одне, не зміг там реалізувати свої обіцяння, але це таке. Але... Вже всередині нульових це сталося. Так, так, відповідно, всередині 2000-х Ющенко, але він теж це не зробив швидко. Рішення по в його політи, в його розумінні, у нього була велика місія. Він просто у нього він був одержимий цією місією відновити пам'ять і справедливість про Голодомор геноцид. І тільки навколо цієї історії вийшло так, що він підняв значно ширший пласт. Загалом і злочини тоталітарного режиму, і наш інститут виник як орган виконавчої влади, який направлений на те, щоб стимулювати ці дослідження за часів Ющенка, але знову ж таки, повноцінно тільки наприкінці його каденції. Перші роки він був зайнятим чимось іншим. Але, ну, може він був зайнятий цим, але спротив системи, але тут це вже дослідники хай роблять. Тому при ньому був створений музей Голодомору геноциду, при ньому почалися друк книг пам'яті, наш інститут, власне, це його магістральний проєкт. По всім областям були створені ці книги пам'яті. І з того моменту всім стало зрозуміло, що це дуже важлива історія, що ми, виявляється, нічого про це нормально не знаємо. І 20 років майже профукали. Відповідно, це усвідомлення прийшло ненадовго, тому що, ну, очевидно, що за Дмитра Табачника і Віктора Януковича, ну, всі ці історії були, вони не були закриті, бо всі вже зрозуміли, що це просто вже не можна скасувати, але вони були маргіналізовані, понижені в статусі, відправлені на периферію і так собі займали, жили на периферії. І тільки після Революції Гідності 2014 році, коли ми усвідомили, що це те, про що ви сказали, що це з пам'яттю можна робити страшні речі, пов'язані зі зброєю, з масовою свідомістю і так далі. І коли ми це чітко усвідомили під час Революції Гідності, тоді був створений інститут, був повернуто статус органу виконавчої влади. Це держава хайлайтнула, що це важливі історії, почала створювати меморіальні інституції, підтримувати. Недостатньо, все одно. Це все одно були, якби, не того рівня, як треба. Але ми вже почали переосмислювати досвід Другої світової війни, змінили назву її з Великої Отечественної, так як воно насправді не повинно бути, тому що це ідеологічний конструкт. З'явилася історія про те, а як ми взагалі сприймаємо цю війну? Вперше люди почали говорити, а як ми взагалі війну в Афганістані сприймаємо? Ми там взагалі хто? Співучасники інтервентів? Чи жертви режиму, ну от і так далі. Тобто, отак після Революції Гідності розпочинається цей дискурс, і він великою мірою підсилений російською агресією. Бо російське вторгнення, воно показало, ще тоді не всім явно, але вже, ну, ті, хто мав більш-менш гострий розум, зрозуміли, що росіяни працюють в цій сфері. Вони забороняють говорити, говорити не тільки про правозахист, про свою історію. Вони забороняють вивчати українське, вони виправдовують комуністичний тоталітарний режим. Вони відновили пам'ятник Феліксу Дзержинському перед будівлею ФСБ в Москві. Тобто вони реабілітують Сталіна, сталінські практики і так далі. Відповідно, ми це побачили в 2014 році і активніше почали протидіяти. Але апофеозом цього стало, звісно, 22 рік і 24 лютого, після якого ми просто у них... Вони зрозуміли, що загралися з нами і почали дуже швидко діяти. Вони приходять, але це, мабуть, вже наступний блок. Але це, мабуть, трошки далі, да, це правда. Я дуже згодна, що 2014 рік і Революція Гідності були дуже важливою точкою самоактуалізації, взагалі, запиту на ідентичність, на знання своєї ідентичності, свого коріння, на готовність бачити пам'ять і історію взагалі як поле, яке може бути і зброєю, і мішенню, і з якого росіяни роблять, і зброєю, і мішень, як щось, що дуже важливо захищати, це правда. І звісно, що початок війни в 2014 році приніс багато нових усвідомлень і багато нових викликів. Мені взагалі видається, значить, ви погодитесь, що це якась нова віха взагалі якихось більш-менш усвідомлених послідовних національних політик пам'яті, які почали розпрацьовуватися з якоюсь іншою оптикою, тому що це вже в якийсь момент було інше суспільство з новими викликами. Але очевидно, що 22-й рік приніс нам ще нову палітру викликів. І давайте, власне, не лише про виклики, а про те, чи за ці понад два роки ми можемо говорити, тому що ми справді опинилися з величезною палітрою нових викликів, на які ми змушені реагувати без жодної емоційної часової дистанції від війни. Тут і тепер. Так? Воно ще несеться, а цьому треба вже давати раду, викликів справді багато. Чи можемо ми наразі говорити про зміну стратегії підходів до меморіалізації взагалі? Чи ми можемо говорити про якісь принципово нові чи інакші, чи
якісь по-іншому артикульовані національні політики пам'яті, які почали витворюватися або які змінилися після 24 лютого? Чи ми можемо говорити про те, що стратегічні підходи до меморіалізації, яку ми змушені тепер реалізовувати тут і тепер, доки війна ще триває, що це щось нове? Давайте навколо цього поговоримо. Скажімо так, є великий розрив між тим, що відчувають експерти, фахівці, громадянське суспільство, і тим, що усвідомлено і реально працює як державні політики. Ми сьогодні теж про це поговоримо. На рівні там парламенту, президенту. І критерії тут дуже прості. Ну, вам здається дивним, що я державний службовець, чиновник, і про це говорю, але це правда. Ну, тобто, я просто втомився вже слухати ці історії, як все це важливо, але ми вам скоротимо на стільки-то там мільйонів видатки на заходи саме в цій сфері, яка дуже важлива. Ну, тому що вчора вони рвуть вишиванку, а сьогодні скорочують бюджет. І це не тільки про сучасну владу. Це було завжди. Від часів Кучми культура, освіта, весь цей софтова архітектура, по суті справи, політика пам'яті і взагалі сфера, меморіальна сфера, це, мабуть, найважливіше, щоб це було екосистемою, де у держави є роль модератора, відповідального дорослого, частково такого провокатора, який піднімає деякі питання, бо деякі питання може тільки держава підняти. Будь-яку людину, якщо вона підніме питання, просто знищать, зітруть хейтери, поранені люди і так далі. Тому деякі питання, відповідно, мала би бути екосистема, де топові ініціативи, фонди, громадські організації, академічні установи і так далі разом з державою напрацьовують ці дуже делікатні речі, які можуть дуже сильно нас поранити, а можуть дуже сильно нас підвищити. Цієї екосистеми лідованою державою, ну, у неї є проблеми великі, тому що дуже часто вони там державними акторами не сприймаються як важливі, не сприймаються як невід'ємні і не сприймаються як стратегічно пов'язані з безпековим фактором. Хоча про це зараз в рази стали більше говорити після 22-го року, начебто усвідомлення прийшло, але ще раз підкреслюю. Я не вірю ні в яке усвідомлення, не підкріплене державними рішеннями, а головне – державними фінансами. Тому що я не кажу, що вони мають бути в Інституті нацпам'яті. Не обов'язково. Але якщо немає програм, які фінансують, наприклад, третій сектор, або не фінансують дослідження, або не створюють архіви, або не посилюють доступ до всіх цього компоненту, або освітніх програм, або відеоконтенту, якщо це не створюється, значить, це базікання. Ви сказали, що функція держави як одного з ключових і, правда, невід'ємних акторів пам'яті, тому що є функції, які може виконувати тільки держава в цьому полі. І що ця функція мала би бути модераторською. Вона мала би бути якимось містком між різними акторами пам'яті. Як відбувається наразі? Особливо після 24 лютого, коли ми переосвідомили, що ставки максимально високі, що відступати нема куди, і що певні розмови і певні дії все одно треба провадити, хай би як не хотілося це відкласти, під килим замести, тобто цим все одно доведеться займатися. Як в цьому полі чинить зараз держава? Чи є у вас відчуття переосвідомлення своєї функції модератора, або, можливо, інші державні органи, там представники державного сектору бачаться якось по-різному, по-іншому, і чи починають переналаштовуватися оці стосунки держави як ключового актора пам'яті з іншими гравцями цього поля? На рівні підходів, на рівні засад, на рівні механік. Я не кажу на рівні світогляду, бо з цим важче. Мені здається, що десь, знову ж таки, після Революції Гідності, взагалі, держава, вона так трошки, державні органи, вони так трішки, якби, краще усвідомлюють своє місце, да, і що вони не мають бути там диктатором чи тираном, да, і не можуть, вже так не спрацює, це не те суспільство. От, тобто це загалом по системі такий оздоровчий ефект пройшов. От, я не скажу, що там прям нам вдалося подолати всі проблеми, от, але і тут важливе зауваження, яке трішки випадає з питання. У нас взагалі оця проблема з тим, що ми не сприймаємо державу як свою. Те, що Євген Глібовицький підкаже, і те, що я завжди намагаюся нагадати всім, ну, держава – це ми з вами. Тобто хтось, хто вирішив піти
залишити бізнес і піти, наприклад, працювати в органи влади, або хтось, хто відмовився від якоїсь успішної політичної кар'єри, пішов очолив музей, або хтось, хто там взяв, підняв руку в громаді і сказав, я буду головою сільради і взагалі буду... Тобто оце і є влада, тобто це ми. Це тобто наш сусід, або ми конкретно, або наш там співмешканець по вулиці, який взяв на себе відповідальність за спільне благо. От і все. І ми, у нас біда в тому, що після десятиліть радянської влади і століть імперської влади, ми не усвідомлюємо владу як частину нас. Ми часто говоримо про державну машину, як про них, про державу, як про когось іншого. І це не дивно, бо генерал-губернатора вам присилали з Москви або з Петербурга. І це був якийсь тіп чи тіпок, який вирішав свої проблеми, і з яким місцева еліта там домовлялася на якихось, і вони його не трогають. Мені, до речі, донецький досвід в цьому плані дуже показовий. Колись такі, я за що люблю донецьких ребят, особливо з бізнесу, це такі прожжені, конкретні дуже люди. І ось мені колись розказав один дуже класний, просто ціннісна така людина. Каже, та ми ось, господи, та ми ось всі 90-ті, 2000-ні і взагалі до самого, навіть до тепер, каже, та ми цю вашу, ваших всіх цих ставленників київських отак от з'їдали. Два тижні і ваш будь-який губернатор, там, ну, голова області, в теплій ванні лежав, всі домови, вже все було, тобто, ставлення до будь-якої центральної влади було таке, наче прислали звідкись. І це, ну, страшна біда. Да? Вона завжди закінчується, як ми і вони. І оце от влада і суспільство. І от це те, що нам треба давати, бо якщо ми не привласнимо цю державу, не увласнимо, не апропріюємо цю державу, то, ну, ми фактично всі історії з тими ТЦК, з тими от влада, от хай чиновники спочатку, а потім я. Це все звідси, це все родом, це родова травма, якісь століття. Відповідно, нам це все треба давати і розуміти, що ми теж відповідальні за це. Це і про вибори, кого ми вибираємо, кого ми не вибираємо. Ні, це просто різні функції. Держава – це теж так. Ми. Держава – це теж українці, це теж суспільство. Абсолютно. Просто це окремі функції в полі пам'яті. Тепер повертаючись до питання. Я просто не можу це не назвати, бо це, звісно, теж пов'язано з національним. Ми дуже часто забуваємо, звідки родом ця проблема. І я це хайлайчу і нагадую. Тепер повертаючись, після 2014-го ми трішки бодріше стали, розумію. Ми більше вимог до влади ставимо з одного боку. Збільшилась кількість людей, які пішли у владу, які там в силу різних, там парламент став для багатьох соціальним, не всі витримали це випробування, да? Не всі там зрозуміли, що вони мають якось по-людськи увласнити цю державу, а вирішили, чи приватні, і так далі. Але в будь-якому разі стала здоровіша система, і система національної пам'яті теж. Відповідно, цей діалог з громадським сектором посилився, не в останню чергу завдяки тому, що оці нові структури пам'яті, зокрема Інститут національної пам'яті і нові задачі, вони знову ж таки не знаходили відгуку у президентської вертикалі, в парламенту, не такого відгуку, як хотіли. Тут є держава, яка ми, але не зовсім ми, бо там є інші органи влади. Так, ну, наприклад, так. Були прийняті закони декомунізаційні, так звані. Це, до речі, до них входять закон про доступ до архівів обов'язково, що кожен з нас тепер може взяти архів КГБ, старі архіви КГБ, і подивитися, а що ж там в нас от, з тою самою прабабусею, про яку я починаю, чи з прадідусем, а хто ж його розстріляв, і що там за що. От, далі, закон про увічнення перемоги над нацизмом в Другій світовій війні, який нарешті назвав війну так, як слід, да, і вже певні маркери вів. Далі закон про декомунізацію на секунду, декомунізацію і засудження комуністичного і нацистського тоталітарних режимів. На секундочку, давайте у собі зрозуміємо, що ці великі борці проти нацизму, які дуже розказували про Велику Отечественну війну, до 2015 року так і не засудили на найвищому рівні нацизм. Тобто, це до того, що було і не було зроблено з 90-х. Так, це теж про що у нас не було, по суті, з політики пам'яті. Це було зроблено в 2015 році. Тобто, але ті, хто це зробив, там торжествували, але дуже швидко стало зрозуміло, що це знову ж таки, ну от порадувалися, все, ось вам ваші ці бірюльки, а ми пішли далі займатися серйозними, там генпрокурорів назначать, нефтяні монополії, там і так далі. Тобто серйозною знову опинилася фінансова, безпекова, економічна складова. А це так на другому. Але уже все-таки суспільство більш включилося в ці процеси, воно отримувало більше пошир і далі пішли гроби з війни. Що дуже сильно поміняло, спочатку дуже так потрошку, одним із перших, хто відчув серйозність цієї софтової частини, виявилися кримчани, данчани і луганчани. Ті, до кого війна прийшла найперша, да. Так.
Тому що виявилось, що росіяни перше, за що беруться, це за це. За оці софтові речі. Освіта, мова освіти, культура, музеї, зміст і так бо далі. Бо це все про ідентичність. І от воно, коротше кажучи, починає входити в синергію. Оці органи влади, оці громадські організації, ці академії і ці люди, які першими відчули, що ж це за ну, до чого це все йдуть, вони почали мобілізуватися, створювати якісь меморіали. Для них стало принципово важливіше, там, наприклад, пам'ять про Революцію Гідності і так далі. От. Але все одно це не досягло того рівня, який би мало б бути. Воно зараз в усвідомленні суспільства, і це показує соціологія, ми це моніторимо, тільки після 22-го усвідомлюється, але все ще на рівні державної машини є гаслом. І я одну би ще поправочку зробив би. Я би не казав державні політики в сфері національної пам'яті, тому що от і мовою документів, і мовою такої, скажімо так, правової визначеності є там політика в сфері енергетики, це одна політика, тобто це загальна державна політика. Да, це про гру, оці policies, politics. Ми говоримо про політики, які взагалі існують в світі, про різні policies. Очевидно, що національна політика пам'яті в конкретній країні, так, в конкретний історичний момент може бути тільки одна. Тому що ну, тут важливий, да, тут важливий контекст. Ні, насправді працювати може тільки одна. Можна що завгодно написати, насправді працювати може одна. Я тут хочу вчепитися за те, що ви сказали про те, що насправді цей перехід у взаємодії та, між різними акторами пам'яті і державою як одним з них по-справжньому відбувся після 22-го, коли все масштабувалося, коли виклики, очевидно, масштабувалися. Чи можемо ми говорити, по-перше, де ви зараз бачите в цьому полі меморіалізації, яка просто зараз відбувається з нами, і в контексті політик пам'яті, де ключові виклики зараз? І які зв'язки між різними акторами пам'яті ви бачите у вирішенні цих викликів? Тому що очевидно, що їх дуже багато, ручок не стає на всіх, спроможності не стає на всіх. І, напевно, держава, як і будь-який інший актор цього середовища, не може зробити все самотужки. Де ви бачите оці нові зв'язки, які ефективно працюють, більш ефективно, менш ефективно, по-різному, але які так чи інакше працюють на вирішення ключових викликів, з якими ми зараз маємо справу, і що це за виклики? Давайте трошки навколо цього. Виклики, ну, я їх більше, але я назву три, самі але ми виокремимо три. Резонуючі мені, і мені здається найактуальніші. Перший виклик – це от якраз створення нормальної живої екосистеми пам'яті. Коли всі ці організації, державні інституції, у нас по закону про нацпам'ять відповідає Мінкультури і наш інститут. Вони формують політику, а ми реалізуємо. Добре, але, що ви є. Але є нюанси. Да? Ну, наприклад, щоб ви розуміли, коли я прийшов на посаду, виявилося, що в Міністерстві культури і інформаційної політики формує політику аж одна людина, яка час від часу дзвонила моїм колегам і казала, боже, мені рік до пенсії, не засилайте мені цей документ. Просто, будь ласка, це ж стільки роботи. Я ж не вспію. Тобто тут формували політику, да? Це такий конкретний людський вимір. Звісно, нам якби пощастило. Якби це було не з нами, було б дуже смішно. Нам пощастило з міністром, там, з Бородянським, і при всіх там наїздах на Ткаченка і з Ткаченком, тому що вони просто відчували, вони прийшли з софтової сфери. Комунікація, телевізіонщики, вони софтові. І їм відгукувалось багато речей. І до них можна було прийти. От, наприклад, «Батьківщину мене», ми б взагалі не підняли цю тему, якби це не було з такого типу міністра. Ми там, я, звісно, там просто заманав. З Ковиняком би не вийшло так, звісно. Я думаю, що так. Відповідно, оця перший виклик – це створення цієї нормальної екосистеми. Відповідно, міністерство формувало політику одна людина, яка казала, я на пенсію, не засилайте мені взагалі цих листів, а реалізовувало, тобто вони мали придумувати і спустити нам для реалізації, а реалізовували 95. І от те, що ця жіночка мала нарішати, Український інститут нацпам'яті мав би виконувати. Да, прекрасна конструкція. Але виходило так, що абсолютний паралель. Тобто ті експерти, які можуть це придумати і так далі, зосереджувалися там, де це мало би виконуватись. Ну, очевидно, що закінчилося так, що ми формували, придумували, закидали їм, вони, о, отлично, вперед, виконуйте. І потім вони спускали нам, виконуйте. Так само з парламентом. Ми, от, наприклад, закон про деколонізацію, да, прийнятий у 23-му році. Ну, ми просто почали зустрічати. Ми 2 роки готували. З 20-го року ми системно проводили заходи, які направлені були на те, що таке колоніальний дискурс, що таке імперія. Тобто ми вокабуляр створювали, спільноту. Ну і коли почалася повномасштабне... Щоб витоптати оцю поляночку, значить, так. Ми просто це софтова підготовка. Ну і в 23-му році всім стає зрозуміло, що вже пора. Бо в громадах почали просто зносити пушкінів і так далі. Абсолютно неконтрольований. В якийсь момент ми зрозуміли, що нам треба дати рекомендації, що робити, бо все позносять взагалі.
Тобто і в інститут вперше став на позицію, що ми не розказуємо, кому там що треба, що там щось не відповідає, а навпаки кажуть, воу, slowly, guys, давайте процедура, церемонію. Ну, тобто, це але це ж не мало би так бути, Антоне. Ви мусили би виконувати, як це за теорію влаштування Всесвіту, ви мусили би виконувати політики, які витворюють інші інституції. Так, ну і виходить так, що в якийсь момент ми фактично зайняли цю нішу, і знову ж таки, що ми перше зробили? Пішли до експертів. Визвали професорів. От і про взаємодію між різними акторами пам'яті. Так, але знову ж таки, так, це не передбачено за державним, так би мовити, за архітектурою державних рішень. Це так сталося, тому що на ключових посадах опинилися люди з розумінням того, що як це має бути по-хорошому. І відповідно, закінчуючи цей перший виклик про екосистему і зв'язок, по-хорошому, нам потрібно перевлаштувати систему так, щоб було чітке розуміння, або такому інституту, як наш, там дати функції спецстату, щоб ми і формували, і реалізовували так, як насправді воно відбувається, да? Або посилити... Міг би бути новий тип стосунків. Або посилити в Мінкульті, відповідно, цей підрозділ, який формує політику там, з допомогою державних експертів і так далі. А саме цікаве, що важливо, от ми зараз працюємо над законом про засади нацпам'яті, щоб у всій сфері стали видимими і знайшли визнання і фіксацію від держави ті актори, які насправді є ключовими. Власне. Академія, третій сектор, експерти і так далі. Які, бо тільки ми, як профільні фахівці, розуміємо, що вони essential, самі головні, да, а в мовою державних документів, там, знову ж таки, музейники, архівісти, вони є плоттю і кров'ю цієї політики. Да, але вони часто просто випадають на маргінес цих всіх документів. Тобто, якщо ми створимо і зафіксуємо на державному рівні, на рівні актів, на рівні грантової підтримки, на рівні реалізації політик оцю екосистему, то тоді ну, у нас значно здоровіша стане система і більш захищена, більш невразлива до всяких викликів, бо завтра, наприклад, станеться колапс, поміняють там 4 людини, чи там, не знаю, щось там, умруть, ракетою вб'ють росіяни, щось там, я не знаю, станеться, плюнуть, підуть працювати в бізнес нарешті, да? Ті три калеки, які це зараз роблять. Не підказуйте людям. І все, все, ну просто... Система підвисне на півроку мінімум, а там починається лотерея. А що робить далі? А хто далі це, хто там далі буде це робити? Тому цю екосистему треба зафіксувати. Я все-таки не так легко. Там не це просто це на якийсь час затримає там поступ, розвиток, але просто настільки велике коло зараз залучених людей, і особливо це підсилено під час повномасштабки, настільки великий запит від громад на меморіалізацію війни, на це окрема просто історія. От ви цим займаєтесь, ви точно це знаєте. Наскільки це гостро іде, наскільки у військових запит на цю меморіалізацію. Тобто це оцей блок цієї екосистеми. Це перший виклик системи. Другий. Тільки підвішу дві думки, поки ми не пішли до другого блоку. По-перше, про живу екосистему. Ми до цього повернемося. Чому важливо, бо вона була живою. А по-друге, про те, що пан Антон говорить про фактично уприявнення тих акторів пам'яті, які вже існують, вони експертні, в них є певний тип взаємодії між собою, але держава їх до якогось моменту не бачила. І це про уприявлення голосів, про уприявлення можливостей впливати на витворення національної політики пам'яті. Це надзвичайно важливо. Другий виклик, на мою думку, він пов'язаний з війною безпосередньо. Є неймовірно великий запит на меморіалізацію, особливо в регіонах. Просто катастрофічний. Ну, відпочинаючи від того, що приходять матері і кажуть: ви знаєте, а у нас там в селі там, чи в місті, містечко, там 60 людей загинуло на війні. І от ми там облаштуємо тимчасовий меморіал. І вони кажуть, а як його зробити? Щоб це не було із шкільних стільців радянських, сварені триноги із паспортини. Як так зробити, щоб це не було соромно? І виходить, ми маємо з одного боку, от поїдеш в міст, подивишся, там стоять такі портрети. З одного боку, люди не можуть не меморіалізувати. Їм щось всередині каже, що пора, треба, негайно. Хоча я вас хочу тут хайлайтнути таке невеличке відкриття, яке я для себе зробив. Поки що, ну, я бачу, що все підтверджується. Ну, рідко коли, маючи настільки масштабну війну, суспільство здійснює меморіалізацію під час цієї війни. Таку. Тобто ви не можете собі, я думаю, що навряд чи ви знайдете приклад, що під час Другої світової війни з усіми її масштабами на цих територіях хтось будував меморіали прямо під час війни. Ну це нонс, а ми будуємо. Тобто
Щось світ в нас... був інший, але давайте скажемо, що і в новітній історії. Під час новітніх воєн зараз це типово так не відбувається, як в Україні. Дивіться, я не можу сказати за інші війни. Я не є фахівцем по багатьом війнах, але от я, наприклад, в силу різної спеціалізації непогано знаю Другу світову війну і практики. Да, і плюс там досвід у нас усіх є, там бабусі, дідусі, які могли розповісти. Меморіалізація. Ну, по-перше, це був тоталітарний режим, ти не міг меморіалізувати. Тебе за стихійну меморіалізацію Бабиного Яру кидали в КГБ. Да? Друге, на великій частині України була окупація до певного моменту. Так, але я маю на увазі в радянський час теж. За стихійну меморіалізацію мітингів в Бабиному Яру Щаранського знімали з поїзда і садили на допит. Але я просто про інше, що... Відповідно, під час Другої світової війни інтенсивність боїв в деяких темах, в деяких регіонах була схожа на інтенсивність боїв. І у нас є такий запит, що от у нас ми визволили Київську область, і там уже меморіали. Рік там не прийшов, там, чи там трошки більше. Сподивіться. Взагалі одразу щось почало відбуватися. Мій здогад такий, що це, по-перше, наш спосіб прожити. А по-друге, що в суспільства є, власне, в громад на місцях, є якесь відчуття, що це великою мірою про спосіб укорінитися, пережити, перебути. І це про ідентичність. Анастасія, біда в тому, що ми ж всі розуміємо, що це дуже вразлива річ. Ракети ж літають кожен... Сьогодні вночі хто з вас люди ремонти роблять, да? Але люди під час війни скрізь ремонти роблять, так. А меморіалізують не скрізь. І це теж правда. Тобто, я просто до чого? Це специфічна особливість. Ми ведемо гарячу, велику, дуже складну війну і вже меморіалізуємо зараз. Чому це психологічно, дуже складно, антропологічно, психологічно, соціально? Це дуже складне, хороше питання. Чому? Чому ми це робимо? Але я констатую факт, що ми це робимо. І це нам треба віддати належне всім цим грам, бо це подвиг. Музейники порушують, музейники, науковці, мислителі порушують, історики, дослідники там усної історії порушують методологію, яку відстані суб'єктно про часову дистанцію про часову дистанцію з подією, так. І меморіалізують тут і тепер. Чому? Хороше питання. Чи це оце укорінення, чи це спосіб вистояти, чи це сублімація страху, горя, болю, ненависть? Я не знаю, але факт залишається, і це масово. Відповідно, оцей другий великий виклик, оця меморіалізація під час війни. І тут голос держави дуже важливий, бо повертаючись до цих матерів, які ставлять питання, і вони мені кажуть, Антоне, нам треба провести захід експертний з фахівцями, які в цьому розбираються, культурологи, психологи, так далі, які нам скажуть, а як нам правильно це зробити. Бо у нас є випадки, що там хтось, там більшість, наприклад, загинуло під час бойових дій, а хтось там, наприклад, пощастило там повернути, як, наприклад, до 22-го року, це кейси, повернувся з війни і помер тут, там, не знаю, в автокатастрофу попав. Але батьки кажуть, а ми теж хочемо, щоб він був на цій стелі. Тому що він теж ветеран війни. Воював за Україну. Угу. І ніхто в громаді не може взяти на себе відповідальність і сказати ні. Що є певні простори меморіальні, є певні дисциплінарні простори. Тобто на могилі, на кладовищі, на секторі військових поховань нема проблем. Ну, тобто він військовий, учасник бойових дій, все. Але стела меморіалізації в центрі міста, де загиблі ті, хто загибли під час бойових дій, на бойових діях, в силу різних, оце інший простір. І оці розвести цю дис... Або, наприклад, інститут у 2015 році створив рекомендації по організації секторів військових поховань. У нас була така логіка. Спочатку ми упорядковуємо сектори військових поховань на всіх кладовищах України. Ви всі бачили ці сектори, з чого ми і так далі. Вони майже ніхто не створив по тим рекомендаціям, які ми дали. Да? Ну, якби, в силу, знову ж таки, складності цього діалогу. Наприклад, в Херсонській області створили. Це один з найкрасивіших цвинтарів. Цвинтар геологів в Херсонській області, який по нашим рекомендаціям. Він до сих пір вважається еталонним. От. А далі другий рівень – це національне військове меморіальне кладовище, яке, слава Богу, тільки зараз вже виходить, хоча ми внесли закон про нього в 2020 році. І третій рівень – це національний пантеон, там символічне місце пам'яті в центрі міста. Так от, коли піднімається питання про стандартизацію військових поховань, ми даємо рекомендації органам місцевого самоврядування робити всі однакові могили. Ну, всі на могильні споруди робити всі однаково за певним зразком. 90 там в періоді відсотків громад не змогли це зробити. І там якось я говорив з одним головою органу місцевого самоврядування, він каже, а як я можу це зробити? До мене прийшла мама
з орденами, з їй так боляче, чи що вона у неї конвульсує обличчя від болю, що вона втратила єдиного сина, якого. І вона каже: я там поставлю пам'ятник, так це як я його пам'ятаю. Він буде сидіти на табуреточці, грати на гітарі в спортивному костюмі. Отак, як він, я його бачу, отак він. І що ти мені скажеш? Спробуй, скажи їй ні. І спробуй, скажи їй ні. І він каже: я не можу їй сказати ні. Я бачу ваші прекрасні, розпрекрасні методичні рекомендації. Але каже: я не можу, у мене немає авторитету, я не можу нічого сказати. Тому, якби, sorry, but excuse me. Тобто, десь голови, але в чому виявляється проблема? Ставиться такий пам'ятник. Ну, ви собі уявляєте, як це виглядає. А інші ставить інші. А треті ще треті. А у когось нема грошей. І тільки в рамках бюджетного фінансування на цей меморіал. І ти заходиш потім на сектор військового поховання. А потім виявляється, що всі ці там, наприклад, є громада людей, які на певному цвинтарі об'єдналися в ГОшку, бо у них там настільки багато вже цих. Вони кажуть: а ми, нам не подобається, як виглядає наш сектор. Тобто нарешті пройшов час, всі учасники процесу розуміють, що це ненормально. Бо воно виглядає, в якому сенсі ненормально? Норма – це ж домовленість. Тому що виглядає неоковирно. Їм трохи, всім так. Не подобається, як це виглядає. Але ж вони всі створювали це сам. Їх же там ніхто не прийшов. Я не прийшов з інституту Нацпам'яті, Діана не прийшла з музею, Анастасія не прийшла з фонду і не зробила це. Вони всі зробили це самі. Як вирішити? Тобто, вони до кого приходять? До експертів. І, відповідно, тут тільки небагато людей в якийсь момент стає зрозуміло, що тільки не у багатьох людей є достатньо моральної сили, сили голосу і довіри спільноти, щоб вони вирішили, сказали таке слово щодо такої дуже делікатної теми, щоб всі послухали. Власне, тому що і тут насправді я мала би сказати, це що... Це другий виклик. Так. І тут насправді я мала би спитати, що дивіться, як цікаво виходить. Тому що запит на меморіалізацію на місцях справді величезний і дуже потужний, і дуже масштабний, тому що країна велика. І напевно держава би, ну, тому що цим людям в них є запит, але їм бракує певної професійної спроможності, певних інструментів. Я мала би тут запитати, що напевно, держава могла би їм скласти якісь рекомендації, які ви, власне, і склали, як сектором військових поховань, але чомусь воно не робить. Ми проговорили, чому. І відтак приходять експерти. Але справді експертів з Memory Studies приблизно стільки в країні, а запит по країні приблизно ось такий. Він, правда, дуже емоційно, з таким дуже високим градусом. А відтак, що нам робити з тим, що нам справді бракує якісних експертів? Можливо, якась взаємодія між державною інституцією, як Українським інститутом нацпам'яті, і експертним полем? Можливо, якийсь механізм, який би допоміг масштабувати оці зусилля експертів, бо їх, справді, далеко не так багато, як запиту на локальну меморіалізацію в місцевих громадах. У вас точно є думки навколо цього? Можливо, не готові відповіді? Так, і коротка відповідь. Нам треба збільшувати кількість цих експертів, збільшувати кількість суміжних експертів, поширювати цю експертизу, надихати органи місцевого самоврядування, відправляти своїх студентів, наприклад, в Київську школу економіки на програму з пам'яті, або в УКУ. Якою прекрасний Антон Лягуша. Так, да, тобто допомагати новим акторам відрощувати експертизу і спроможність. Так, але знову ж таки, це не обов'язково їх просто з нуля. Це можуть бути, наприклад, випускники історичних факультетів. Наприклад, соціологи, журналісти, ви мене представили як історик, а я не історик. Я люблю історію, я помилився взагалі дверима. Я сказала, що ви експерт з Memory Studies, нічого не знаю. Ні, ну на вході ви сказали про історика, а я, наприклад, я люблю історію, мені подобається. Помилися дверима при вході і поступив на філософію. І, відповідно, можу авторитетно заявити, що журналісти, культурологи, історики, філософи... Як людина з дипломом журналіста підтверджує. Абсолютно. Релігієзнавці. Всі ці люди можуть працювати з цими тонкими смислами. І можуть посилити те саме мистецтвознавці, те саме музейні, архіві. Але нам треба для цього артикулювати запит, що у нас є проблема. Нам? Там. Завдання, і нам його треба вирішити, нарощуючи це експертне поле. Нам треба наростити це експертне поле, надихнути органи місцевого самоврядування, вкладати в людей, відправляти їх, посилювати цю експертизу і збільшити захищені, гарантовані програми для цих людей. І знову ж таки, зробити їх максимально екологічними. Не якийсь там дробович центру розказує, кому віддавати гранти на дослідження якихось тем. А, наприклад, створити там або окрему програму УКФ, яка тільки Memory Studies займається, і там одна на грантових засадах фінансується. Далі, в університетах дати на... У них є, в усіх університетах є, як академічних установ, є так звані дослідницькі, ну, ці програми. Я забув, як вони там називають. Спецтеми якось, там вони так називають. От на дослідження цих речей. І посилити цю екосистему. Так? Далі. І саме важлива деталь.
реальні об'єкти. От ми, я згадував про військово-меморіальне кладовище. Такі об'єкти повинні виникати. Тільки тоді ми повіримо, що в нас є політика національної пам'яті, коли супер якісні, неймовірно сильні, не тільки проєкти, які роблять, знову ж таки, увага, є от такий проєкт, як «Голоси мирних», як оця виставка, які показують, що це важливо багатьом людям, які навіть з бізнесу присутні, це супер прекрасно, що це. Але держава теж повинна створювати такі, побудувати нарешті музей Революції Гідності, добудувати нарешті музей Голодомору, коли в минулому році понеслася оця історія про те, що давайте не будемо фінансувати музей Голодомору, а віддамо на дрони. Ну я там не знаю, мене там тільки як тільки не перекидало. По-перше, ну це ідіотизм, просто ідіотизм. Тому що ці гроші не можна витратити на дрони. Тому але що... це і про можливість поговорити з суспільством про те, що ми вважаємо важливим. Тому що мені здається, що ми насправді суспільство, яке має відсутню фактично сталу культуру суспільної, загальносуспільної дискусії. І саме тому, коли нам важливо поговорити про важливе, ми іноді скочуємося трошки, ми трошки раняємо дискурс. Нас не транслюють? Але нас записують. Окей, ну але наскільки, ну наскільки, давайте так, хорошо, записують. Просто виріжіть, будь ласка. Це ті, теж про яйця. Власне, ні, слово яйця тут можна говорити. Яйця. Ні, можна. Яйця, я просто про що? Як ви розгадуєте? Політичну волю ви маєте на увазі. Не тільки про політичну. Це про яйця, експертність і політичну волю, і широко. Грубо кажучи, несеться цей шакалячий експрес в минулому році. Він почався від батьківщини матері, чудом вдалося вберегти. В тому числі завдяки тому, що у пари людей, в тому числі, яких ви знаєте, належні до вашої команди, виявились яйця. Але знову до команди фонду. Ну, коротше, команди людей, яких ви знаєте, коротше, не важ. Так от, несеться шакалячий експрес по музею Голодомору. Розгортається ця, вибачте, шизофренічна теза. Чому шизофренічна? Бо ми всі киваємо, що важлива культура, але на дрони, давайте гроші на дрони. Розгортається ця шизофренічна теза, що давайте гроші на дрони і тишина. Я не бачив лісу, там 3 чи 4 голоси публічно. Але це ж знов про те, що проповідувати і практикувати – це різне. Можна казати, що ми як суспільство усвідомили, що культура, ідентичність, пам'ять – це є фактор національної безпеки. Але коли постає руба, вибачте, ідіотське запитання про те, значить, дрони чи там батьківщина мати, то, як ви правильно кажете, немає лісу рук, які готові захищати культуру в цьому полі. Значить, це і є реаліті-чек. Значить, читай перший пункт. Не настало усвідомлення важливості політики. Власне. Ось, відповідно, коли не збуло лісу рук, причому я дзвонив деяким опозиційним депутатам, кажу, дорогі, ось ваш золотий час, підтримуйте, давайте, захищайте. Ні-ні-ні, Їм було важливо вграти уряд і тому що електоральні бали, дорогі дзвоню друзі. Експертам, так. Дзвоню експертам, кажу, ні, ну це ж йти проти мейнстріму. Коротше, виявилося, що там голосів, які публічно виступили проти цього бреда, там 3 калеки виявилося, знову ж таки, які пішли проти вітру, коня. І щоб тебе розуміли, рівень ненависті був такий, що помірявши соціологію, офіс президента, який парламент, нагадаю, парламент вже прийняв рішення про виділення цих грошей на будівництво музею. Але настільки було обурене суспільство. І ні у кого не знайшлося єсть виступити і захистити це, підкріпити експертизу і там переконати офіс, типу, ребята, не відкоматуйте назад, ми зараз захистимо. Тобто не виявилось цих людей, достатня кількість. І всі побоялись. І відкатили це рішення. І гроші не пішли на дрони. Гроші перерозподілились по системі, соціалка, гуманітарка, але на якісь інші речі. А так би у нас вже був би добудований музей Голодомору геноциду. Друга черга. Це про інфраструктурні проєкти. Тому добре. Що, а тепер дивіться, слідкуйте за руками. Зараз буде фокус. Ми не добудували музей Голодомору геноциду. Тобто, на секундочку, кількість жертв, які ми зазнали, то мінімум 4,5 мільйони. Мінімум. Тобто 4,5 мільйонів бабусів і дідусів убиті. Убиті таким способом, що не дай Боже, якщо ви хочете почитати про це, ну я можу вам барку порадити, жовтий князь, але можна і сходити в музей. Тобто їх просто вирвали, розтоптали, вбили, заморили голодом і так далі. І ми до сих пір належним чином їх не меморіалізували. І це топова трагедія нашої 20-го століття. А пройшло майже 100 років. І немає, ну скоро там 90 років. І немає до сих пір, ми якимось чудом тільки добудовуємо зараз там з канадськими грошами і так далі. Але нам ніхто, ми самі собі не віримо, що це для нас важливо, поки воно не постане. Таким чином, оця другий компонент з усіма цими складовими, да, потрібні ці об'єкти.
Це військово-меморіальне кладовище, яке зараз будується біля Мархалівки, його треба побудувати. Воно має бути побудовано чесно, порядно, добре прокомуніковано, без всяких екологічних ризиків. Все має бути розказано. Але воно має бути побудовано. Воно має показати, що ось Арлінгтон, створений там пару сотень років, це хорошо, у нас є в 100 раз краще, сучасне, нове, класне, дороге, яке нам не соромно показати нікому у світі. І після того ми самі почнемо більше усвідомлювати і цінувати цю політику. Ми тоді розуміємо, що ось він, не 100-500 різних пам'ятників, а такий меморіал, що ти зайшов і ти, ну, ти, не, ти усвідомлюєш, що це дійсно важливо, що про цих всіх людей подумали. Цим всім людям створили місце в такого спочинку, після якого вони, їхні родини усвідомили, що це дійсно герої і героїні наші, які нас боронили. Ось так це працює. Бо інакше ми самі не віримо. Ми можемо ми навіть оце тут поговоримо зараз, тут проникнемося аж до содрогання серця. Але якщо цього не з'явиться, якщо ми не побачимо матеріальних втілення цих політик, ми не будемо вірити таке. Ми все одно будемо думати, ну да, але ні. І саме тому про це важливо говорити. І третій пункт, до якого ви хотіли торкнутися. І третій пункт – це, ну, така дуже специфічна експертна штука, але я не можу її не сказати. Це про перехідне правосуддя. Грубо кажучи, от недавно Українська Гельсінська спілка з прав людини, вона продемонструвала дослідження, там, яке, по суті справи, як ми ставимось до людей на тимчасово окупованих територіях, до паспортизації на окупованих територіях і так далі. Так далі. Там вже паралельно було озвучено на цьому заході кількість справ відкритих по там, воєнним злочинам і так далі. 130 тисяч. Там величезна кількість справ по колабораціонізму, яка йде, і просто така туча справ по колабораціонізму після закінчення війни буде, бо ну, ми всі розуміємо. Та, там є велика проблема, що замість того, щоб притягати за колабораціонізм людей, які там реально приймають політичні рішення і так далі, ловлять людей, які там займалися водогоном і порядком на вулиці, ну, це така справа. Юристи тут вже висловили всі свої фе, які у них були. От. Постає питання, як нам взагалі зшити наше суспільство. От ми завтра, наприклад, нам вдається, ми там завалюємо цього мертвого зомбі-динозавра Росію і відновлюємо ефективний контроль над нашими тимчасово окупованими територіями. І що відбувається далі? І що відбувається далі? Очевидно всім, що навіть та кількість справ, які зараз знаходяться в органах прокуратури, та в поліції, та далі, вона не підйомна для нашої судової системи. Ніколи. Ну, тобто, на неї підуть там 130 тисяч справ тільки оцих, що є. Ну, при нашій судовій системі, ну, всі ж інші справи теж ніхто не відміняє. Да? А їх буде ще більше, 500 тисяч. Це, ну, хто будь, ну, якби, повірте мені, я знаю, що тут не всі мають бути експертами, але це така кількість, що у юристів, які практикують, такі очі. Що це, ну, просто нереально. Одна справа, це ж допитати свідків, зібрати, слідство має підготувати матеріали, дебати в суд, три інстанції оскарження, ще обов'язково ж самі зубаті підуть в Європейський суд. Ну, коротше, ну, це 500 років судових процесів. Це роки пригод. Угу. А нам обіцяють справедливість для кожного. Ну, ми ж розуміємо, що це нереалістично. Відповідно, перехідне правосуддя, перша важлива деталь. Ми маємо зараз, поки ще війна йде, ще один виклик прямо під час війни. Ну, люди таким не займаються. Ми, коли говоримо повномасштабна війна, ми ж, як думаємо, всі як один, пішли там, воюємо. Тобто, нас навіть прошивки нема, що можна пам'ятники будувати під час війни, а ще думати про засади перехідного правосуддя, виявляється. Тобто, що значить, батани збираються, депутати, експерти, щось там твоє. Тобто, ми не уявляємо, що таке можливо під час повномасштабної війни. Нас в прошивки, що це всі кинули, пішли хірячить на смерть. І тотальна мобілізація, да. А виходить, да, і тотальна мобілізація, ну, ми бачимо, в які гротескні форми це все перед. Відповідно, а виходить запит такий, що ми маємо зараз на березі, тобто під час війни, чітко сказати, за це оце, за таку участь така відповідальність, за таку така, от за це ви отримаєте кримінальне правопорушення, грубо кажучи, а за це адміністративне, а за це репутаційне. Тобто за це вам ніколи руки ніхто не подасть. І хрен куди виберуть, бо ми домовились про добро і зло тут,
І ви знаєте, що ви в житті не будете обрані нікуди. А за цей злочин чи за цей проступок ви не будете репутаційно покарані, але вас адміністративно не допускають. Ми як спільнота домовляємося, що ми вас не допускаємо. Ну і відповідно кримінально. Відповідно, зараз ми маємо про це домовитись. І виявляється, що от всі ці компоненти, все крім кримінального покарання, це сфера пам'яті. Власне. Виявляється, що це компонент перехідного правосуддя під назвою «право на пам'ять». Бо виявляється, ні одна національна система в світі не забезпечила справедливість виключно кримінальними засобами. І виявляється, що пам'ять залишається чи не єдиним плюс-мінус гарантованим, точніше не так, плюс-мінус реалістичним полем торжества справедливості після війни. Власне, тому що повоєнна справедливість – це правда про поле пам'яті. Питання, тобто з юристами, з експертами ви більш-менш зрозуміло не говорили, як нам з суспільством продискутувати оце про те, що ви говорите, ми домовились, що таке добро і зло? Як нам ці базові засади про перехідне правосуддя продискутувати? Це дуже специфічна тема. Ну, от, в залі є юристи, вони не дадуть збрехати. Transitional law, перехідне правосуддя – це така суперрідкісна витребенька в сфері права. Це дуже спеціальна тема, це правда. Тобто це дуже специфічна тема, але нам треба не побоятися винести цю сферу. По-перше, винести її на широке обговорення, а по-друге, острашна історія, винести її за межі тільки юридичної дискусії, широку дискусію. Тому що, маємо чесно сказати, друзі, ми матимемо більш-менш шанси на справедливість тільки за межами, точніше, якщо дозволимо собі говорити не тільки в межах кримінальної юстиції. Бо як тільки в межах кримінальної юстиції, все, ми вішаємо систему і не буде справедливості для всіх. Буде справедливість тільки для самих впертих, самих кровожерливих гадів, і то не до всіх. По яким вже не буде варіантів просто пропетлять. А по більшості, там, наприклад, у мене цікавий конкретний кейс. От, наприклад, є вчителька, яка б'є дітей, ну там або там тиранять дітей в Криму за те, що вони, бачите, неправильну історію вчать. Ну реально тиранять, створює там одну. Яка її відповідальність? Ми маємо це продискутувати. Другий рівень. Яка відповідальність директора школи, в якій працює ця вчителька, яка дозволяє таку атмосферу? Наступний рівень. Яка відповідальність району? За те, бо я вас, до речі, ще й здивую, що ви ще можете побачити, що 70-80% педагогічного складу цієї школи буде той самий, що був. Не змінилися від часу окупації. А і далі. Тобто, яка відповідальність району? Далі. А яка відповідальність там людей, які працювали в апараті Кримського міністерства освіти? Яка їх відповідальність? Тобто, ми зараз повинні взяти ці кейси, не знаю, дискутувати на таких майданчиках, знімати серіали про це, писати книги, розказувати, шукати кейси там в Німеччині в часів денацифікації. Як ви взагалі з цим бути? Тобто, це дуже непопулярний диск. А я вас нагадаю, ракети прилітають і вбивають нас тут і тепер. А ми паралельно отримуємо таку задачу. І трешовий парадокс. Якщо ми цього зараз не зробимо під час війни, а будемо в попихах, вибачте, із глини і гілок збиратися перехідне правосуддя після перемоги або після стабілізації фронту, нам ніхто не повірить. Ті люди, до яких ми будемо застосовувати ці критерії, нам не повірять. Вони скажуть, а ви отак от на похабцем зібрали, аби що, і тепер під нас, спеціально нас ображаєте? Тобто нам треба, віддискутувати це зараз, відпілотувати, зробити загально зрозумілим якимось популярними продуктами і так далі. А далі доставити уявлення про це нашим землякам на тимчасово окуповані, щоб вони розуміли, що окей, коли настане справедливість, коли настане український ефективний контроль, тобто нормально, прийде законність нормальна, а не ця путінська тоталітарна система, то нас будуть розглядати, нас будуть міряти отаким. І всіх будуть міряти. Тобто, це зрозуміло. Тобто, от така задача стоїть. І виявляється, що це не тільки сфера кримінального права. Виявляється, що це переважно сфера журналістики, історії, культурології, комунікація, саме головне, спільного розуміння добра і зла, яке знаходиться десь у цих межах не в кримінальні, а від адміністративної до репутаційної. І це сфера права на правду, це сфера національної пам'яті. От так от виявляється. Тому що потім задача ширша. В тій самій кримській школі, де цей вчитель чи вчителька мучила дітей, чи правильна путінська історія,
має назавжди бути запам'ятовано в спільноті, що от він або вона отаке робили. І можливо, що оці пару публікацій в газетах або свідчення в «Голосах мирних» або в архіві усних історій Інституту Нацпам'яті, це, можливо, буде єдина форма справедливості, яка залишиться по цій вчительці або по цьому вчителю, які вже будуть сидіти на пенсії в сапатях гірочки і казати, а що я просто працювала, ходила на роботу. І все. І ніякої кримінальної відповідальності, ніякої адміністративної. І виявляється, що остання надія на те, що ми розуміємо, що є добро і зло, що справедливість взагалі існує, це оці от конкретні зібрані свідчення, опубліковані матеріали і так далі. І виявляється, це сфера національної пам'яті. Абсолютно неочікуваний висновок. І тому, коли до мене там приходять прокурори і кажуть, ну а це в цьому щось є. А давайте там при інституті створимо якесь бюро, чи дамо вам додаткові повноваження, там як у Польського інституту Нацпам'яті ілюстраційний комітет, який просто буде після відновлення ефективного контролю просто опитувати всіх представників, там, наприклад, адміністрації, а що ви робили в цей час, дайте просто декларацію, а потім ми будемо співставляти. Чи чесно, якщо ви чесно дали декларацію, то тоді ви отримаєте право обиратися. А якщо ви збрехали на декларації, це стало, ви втратите, так, в Польщі, наприклад, після комуністичного тоталітарного режиму. Що ми оці 90-ті 2000, які ми, вибачте, провтикали, а тепер у нас виходять випадки, що судді, які виносили рішення, що люди там їхали там на каральну психіатрію, в психушках їх там мучили, або їхали десь там в Росію, в Сибір, ці судді отримують українські державні пенсії по 100 тисяч гривень і вважаються почесними громадянами і прекрасно себе чухають зараз. А ми говоримо про право на справедливість, а ми говоримо про справедливість. Тобто є реальні люди, в яких долі, ну просто вбиті, є вбиті люди, є люди з поламаною долою, які потім... А ті, хто це робили від імені комуністичного тоталітарного режиму, в шоколаді, щасливі, їх не торкнулося справедливість. Більше того, до якихось 2000 про це ніхто навіть не говорив. І виходить, що єдине, що зі справедливості, що десь є 2-3 публікації, яка плямує, трошечки плямує в нашому хаосі інформаційному, там де майже ніхто і не знає, репутацію цієї людини. І це вся справедливість, більше нема. І отут оця драматургія, яку, як ви розумієте, знову ж таки, навіть я там б'юся вже роками, поінформую про це і так далі, але які можливості у того? Невеликі. Ми маємо якось дійти до критичної точки, поширити це питання, порушити. Тому що зараз у нас неймовірні очікування. Ми всі бачимо Нюрнберзький трибунал над всіма цими людьми, а не буде ніякого Нюрнберзького трибуналу над всіма. Нюрнберзький трибунал – це отакої кучки людей торкнувся. Там організації, там пару людей. Все. Тобто не буде такого, не вистачить судів, людей не вистачить, адвокатів не вистачить, прокурорів не вистачить. Відповідно, нам треба, працювати з цими очікуваннями, б, розуміти, що ця сфера не тільки юридична. І виходить, що пам'ять набуває взагалі іншого звучання. Я дуже дякую за цю частину розмови. І поки люб'язний музей історії Києва нас не виганяє ще, я думаю, що ми встигнемо прийняти пару запитань із зали. Механізм простий, піднімаєте руку, отримуєте мікрофон, ставите запитання. Чи ми маємо запитання? Прошу, ось там бачила першу руку. Вітаю ще раз, Антоне. Власне, моє питання стосувалося тимчасово окупованих територій, тому що я людина з Донецька. І ви більшою мірою на нього вже відповіли. Але я хотів дещо уточнити тут. Дивіться, ми кажемо про справедливість, але дивився на неї... Я маю на увазі там стосовно тих людей, які на тимчасово окупованих територіях чимось займаються. Да? Але дивимося на неї власною оптикою. Тобто то, що для нас здається справедливим, для них так не здається. Для частини з них, не всіх. Я знаю українських патріотів, які досі живуть у Донецьку. Але, тим не менш, значна частина людей вже 10 років живе в іншому наративі, в інших міфах, в іншій реальності. І для них те, що буде відбуватися після деокупації, явно буде... виглядати несправедливо. Гарний приклад про школу. Дійсно, в моїй школі 70% тих самих вчителів, які мене вчили. І там висять меморіальні дошки моїм однокласникам, які щось пішли воювати за ДНР. Таке буває. Так от, я думаю, що коли ми їх повернемо додому, оця історія і цей погляд на справедливість, він буде значною мірою різнитися. І це буде... великим розломом і великою проблемою до справжньої їх реінтеграції.
відповідно питання, що з цим робити і скільки часу реальна реінтеграція може зайняти? Дякую. Дякую за запитання. Я, якщо дозволити, трошки його розширю до запитання, чи ми можемо і як ми можемо, чи це можливо, включити тих українців, які зараз, які мають абсолютно проукраїнську позицію, які з певних причин перебувають на нову чи старо окупованих територіях, чи ми можемо і як ми можемо включити їх як суб'єкт прийняття оцих рішень і механізмів про те, якою буде повоєнна справедливість? Ну, це доповнення дуже складне, насправді. Це ви не доповнили, це ви, я би сказав, хакнули це питання, тому що... Але я відповім на обидва. По-перше, я перепрошую, я тут риторично, можливо, декілька разів сильно понизив стиль розмови, я перепрошую. Да. Я, тобто, вдався до якихось термінів, можливо, грубих, от, або які не відповідають кандидату та філософських наук і так далі, тому я перепрошую. Не, от, ну, я тому за це перепрошую. Значить, давайте так. Знову ж таки, підемо виразним прикладом. Підніміть руку, хто бачив фільм «Король Лев», мультфільм діснеївський «Король Лев». Ну, багато людей тут. Ну, ви пам'ятаєте, так, драматургію, що помирає батько, Лев помирає, і владу обманним шляхом отримує його брат, дядько Сімби. Ну, якби, і всі, хто дивляться «Король Лев», ну, ладно, так, давайте так, крім патологічних там ідіотів і патологічних негідників, ну, там, 98-95% людей, ну, прекрасно розуміють, де добро, де зло. Хтось може симпатизувати гієнам, хтось може симпатизувати цьому дядькові Леву, але, в принципі, у всіх чітке розуміння, хоча там теж сюжет, там у нього свої емоції. В принципі, Сімба дійсно підставив свого батька, бо не послухався, і батька вмер. Ну, коротше, там є оці всі нюанси, філіграні, але, в принципі, інтелекту людини вистачає, щоб зрозуміти всю цю драматургію і дати чітку відповідь, де добро і зло. Чи всі згодні з цим? От по мультику «Король Лев». Ок, ну, зауважень, застережень нема. Тобто, наша задача продискутувати оці моделі про добро і зло з усіма цими відтінками, більше-менше, виробити ці чіткі засади. По-хорошому, це має бути закон України про засади перехідного правосуддя. А це законодавче. Точно, воно має бути законодавче, закріплено до моменту закінчення війни. Щоб ці правила не були швидко придумані для от конкретно у тебе негідник, я тобі ні. Воно... Так, вони мають бути закон. А далі починається оцей процес популяризації. І, по суті, тут має вступати культурний продукт. Я й не бачу іншого варіанту. Може бути там якісь обговорення кейсів, якісь там конкретні суди, да, які, ну, там, наприклад, зловили людей, які там займалися якимось колабораціонізмом, да, і нормальний, чесний суд з адвокатом, який захищає там, і про це пишуть книжки, знімають фільми. Ролики і мають постати такі речі, як «Король Лев». Ну, тобто такі сюжетні, досконало прописані, зрозуміло, якісно виражені культурні продукти, які відображають смисл і задум цих речей. Грубо кажучи, якщо ти шкільний вчитель, який створив атмосферу токсичності і, по суті, порушував право, ну, принципи педагогіки і фактично здійсняв психологічне насильство над чи фізичне, так, як теж випадки бувають, над дітьми. Або, от, наприклад, взяти, зняти серіал про школу. Школа в ДНР. От реально, зняти серіал. 10 серій. І ось з цими табличками, з якимись, і щоб це не було якась, знаєте, карикатура. Що там були нормальні вчителі-приспособленці, нормальні ідейні вчителі, які за ДНР там топлять. Вчителі, які в силу різних обставин, як, наприклад, професор Козловський в свій час, не міг виїхати з Донецька. У нього дитина з інвалідністю. І він за нею глядів. Потім попав, звісно, в ізоляцію і так далі. От. Але і таку, і розказати цю всю драматургію. І щоб після цього 10 серій цього серіалу ні у кого не було запитань. Ну, тобто, модель, наприклад, відповідальності по перехідному. І ось там, наприклад, 11 серія – суд.
Ну, всі ж люблять американські фільми про суди. Якось же вони вміють так зняти, що ти такий, клас, там за цього адвоката переживаєш, чи за цього. От в 11-й серії суд. Суд, який здійснює, там, наприклад, або це може бути суд, якщо це в рамках якоїсь кримінального прокурора, або, може, там, не знаю, нова школа, нова українська школа в Донецьку в 2026 році. Засідання трудового колективу, фактично педагогічний колектив сам себе судить, такий суд честі. Да? І оце 11-та серія цього серіалу, яка все розставляє на свої місця. Отак, мені здається, ми маємо зацементувати і відпілотувати цю історію, щоб всім було зрозуміло, як в серіалі, як в «Королі Львів». От, і ми, це, мені здається, єдиний шанс. Це довгий процес. Ви там питали про терміни, правда? Було діло. Ми багато в чому перші в світі. Тому що, знову ж таки, от ми меморіалізуємо під час війни, перехідне правосуддя під час війни, ця дискусія під час війни, ця виставка під час війни, всі ці люди живі. Там, точніше, багато людей живі, це долі конкретних людей. Це чемодан людини, яка, наприклад, може розказати цю історію. Пощастить, не всі живі, на жаль, але живі. І це, ну, це рідкість. Потім у нас всі будуть вивчати, бо це нова мова комеморації, в світі так не прийнято говорити. Всі ці виявилися, після Другої світової війни всі ці музеї не працюють, виявилось, бо ця війна почалася, а всі ті розказували, що це ж превенція і так далі. От. Відповідно, ми створюємо цей механізм. Не факт, що у нас вийде, але у нас великі шанси, дуже великі шанси. Саме тому, що ви запоставили це мені питання, я вам відповідаю, і ми взагалі живі ще з вами в цій війні.